Черговий злочин кремлівських загарбників проти мирного населення України. Вранці 18 серпня російська армія випустила 2 крилаті ракети по самому центру селища Печеніги Чугуївського району Харківської області. Ворог цілеспрямовано поцілив у людне перехрестя біля пошти, магазинів та цивільних будинків. У момент, коли там перебувало багато місцевих жителів. У Харківській обласній прокуратурі повідомили про 10 загиблих та 8 поранених. В Криму у ніч і ранок минули під гуркіт вибухів та роботу ППО окупантів. Внаслідок масштабної атаки безпілотників пожежі зафіксували на околицях військового аеродрому Кіровське, у Севастополі та на головній електропідстанції міста. Через ураження енергооб'єктів низка населених пунктів півострова залишилася без світла. У Севастополі евакуювали відпочивальників з пляжу через виявлений у морі дрон із повним боєзарядом. В Україні врегулюють порядок оформлення документів для політв'язнів Кремля, зокрема з Криму, адже після закінчення терміну незаконного ув'язнення в Росії українці часто не мають чинних документів, щоб повернутися в свою країну. Саме через відсутність українських документів труднощі з поверненням уже виникали в політв'язнів Андрія Коломійця, Андрія Захтея, Миколи Шиптора, Геннадія Лемешка. На засіданні експертної ради при представнику Уповноваженого Верховної Ради з прав жителів Автономної Республіки Крим та Севастополя обговорили порядок такого оформлення. Після відбування покарання громадяни без дійсних документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України, доставляються Російською Федерацією до пунктів тимчасового перебування іноземців та продовжують там утримуватись. Фактично, це стає продовженням покарання та створює підстави для нових кримінальних переслідувань за надуманими звинуваченнями, наголосили в Офісі омбудсмана. Одна з наймасштабніших атак безпілотників на Москву та Московську область. В Міноборони РФ заявили, що збили рекордну кількість БПЛА – 1671. За даними моніторингових каналів, пожежі зафіксували на складських комплексах Вайлдберріс та Озон у Підмосков'ї. Повідомляли і про вибухи та пожежу в районі заводу «Міжнародна алюмінієва компанія» у Павловському посаді. Через пошкодження електромереж в області залишилися без світла понад 10 тисяч споживачів. Усі 4 московські аеропорти тимчасово призупиняли роботу. В окупованому Криму та в багатьох регіонах Росії знову загострилася масштабна паливна криза. Ситуація суттєво ускладнилася через нові регулярні удари українських дронів. У серпні уражень зазнали щонайменше 11 із 34 великих НПЗ. Відтак, на більшості автозаправних станцій півострова періодично повністю зникає з вільного продажу 92-й та 95-й бензин. Паливо відпускають за жорсткими лімітами, талонами або спеціальними QR-кодами. Ціни на тлі дефіциту злетіли до 195-270 рублів за літр. На території РФ проводити літо у чергах на заправки доводиться не тільки мешканцям Московського, центральних і південних регіонів, а й жителям Сибіру та Далекого Сходу. Дивіться більше новин, ексклюзивних інтерв'ю та історій про Крим на АТR.